доручению, это по полиции в больницах. Мы получили ответ. Я хочу прочитать членам исполкома, ну, чтобы понимали, о чем идет речь. Это уже, наверное, 10 или 11 ответ по этому вопросу. Нет возможности. Да? Нет возможности. Ну, я хочу просто... Конечную фразу. Также управление патрульной полиции Миколаївської області України було надіслано службову телеграму з проханням внести коректировки до плану єдиної дислокації, максимально наблизивши патрульні наряди поліції до ЛШМД та міської лікарні номер 3, які періодично об'їжджатимуть прилеглу територію. Крім того, патрульний наряд буде систематично відвідувати приймальне відділення ЛШМД. Надіслана службову телеграму з проханням. Тобі ж це прохання. Буде воно виконано чи ні, теж не, ну, для мене непонятно. Далі. Водночас повідомляємо, що у разі вчинення кримінального адміністративного правопорушення на територіях лікарні обслуговуючого персоналу або черговій зміні достатньо зателефонувати на спецлінію 102 та викликати наряд поліції. Ну, для тих, хто був в цій ситуації, звісно, що поки приїжджає наряд, уже все происходит. Уже те, кто виновные, убегают, те, кто пострадавшие, начинают получать активную медицинскую помощь. Значит, мы использовали кнопку тревожную, как они нам тоже советуют здесь, тоже она не помогает. Значит, в данной ситуации последний вызов полиции в реанимационное отделение после смерти больного в наркотической коме, передозировки, интоксикации. Лица ромской национальности брали просто в облогу реанимацию, мешали действиям медицинского персонала. На вызов полиции, по приезду полиции, полиция сказала, ну что мы у вас сегодня, дословно, что мы у вас будем до вечера здесь дежурить, вот когда что-то произойдет, нам наберете. И уехали. На жаль, на сьогоднішній день, в зв'язку з напруженою оперативною обстановкою в місті, зростанням кількості тяжких злочинів, значним конфліктом особового складу підпорядкованих підрозділів, залученням співробітників строєвих підрозділів до зони операції об'єднаних сил, виставити цілодобовий пост охорони будівлі МЛШМД та міській лікарні номер 3 не вдається можливим. Ще раз нагадуємо, не охорони. Поліція має виконувати свою роботу. Це збір інформації з кримінальних випадків після ДТП. Це все робота поліції, яка виконується у всіх інших містах України. Але на нас, нам рекомендують звернутися до ДОП, тобто Державної охорони поліції, за укладанням договору про охорону міської лікарні швидкої допомоги. Це міські гроші, це бюджет міста, бюджет отраслі нашої. У нас зараз ми фінансуємося на 2,2% ВВП, коли маємо на 5% фінансуватися. За рахунок чого ми ще охорону та оці вимоги, що до нас поліція вимагає з нас збор інформації практично як у професіонала. У нас вона збирається санітаркою, регістратором. Це не працівник охоронних яких структур або міліції. Вона не знає, як це робити вірно. Тому у нас кожен день трапляються ссори між поліцією та приймальним відділенням. Зрозуміло. Давайте це питання дійсно воно таке тривало вже вирішується. Останній лист підписував. Я просив цю допомогу. Бачите, це відповідь, що ми отримали. Володимир Ігорович, ми для того, щоб до нас звернули увагу, зробили все. Ми пішли на те, що ми виконуємо непритаманну для нас роботу. Ну, я сьогодні думаю, медійно, бачите, скільки тут преси, то воно ще буде ще раз озвучено. Давайте ми тоді, ну, вищий рівень, чим підпис, допустимо, мера чи заступника міського виконком. Давайте ми тоді дамо доручення Оніщенко і юристам, певно, підготують ще раз як рішення виконкому, щоб ми звернулися офіційно до наших правоохоронних органів. Це дійсно питання на часі. І скільки там, ну, ризиків, ви розумієте, да? Вони отримують всіх людей в різному стані. І повірте, вже під загрозою життя самих, ну, і здоров'я самих лікарів і обслуговуючого персоналу. Тому питання важливе, і там, коли ви забрали цей пост? Він же там був у вас? Рік тому. Рік тому, так. Тобто там пост був. Тому ще раз... Він був вже три рази відкритий і три рази був закритий. Тому це питання, бачите, воно так, перманентно то рішається. Тому, шановні, пропоную винести як рішення виконкому. Зараз ми опрацюємо з юристами, з нашим профільним
підрозділом, як це зробити, і надати його поліції, щоб вони зреагували, може, на рішення виконання. І я вважаю, що ми, як члени виконкома, повинні, не хороший це говорить, як партія якусь, радикально більше реагувати. А чому? На всі просьби національної поліції, кого-то поставить на очередь, предлагать им нет возможности, станьте в общую очередь. Одни машины просят купить, мы бегом покупаем, где машины против, то тут истерика была, что как же, Корду не купили машины. Тут истерика была. Да не надо им ничего покупать, они не реагируют, и мы точно так же должны. Становитесь в очередь. Хотите купить, идите в автосалон. У нас есть позитивные приклады співпраці, у нас были великі заходы на свята до Дня міста, у нас були інші, і було... Более того, разрешение продолжу. Вот этот ответ про то, что заключите договор с полицией охраны, это абсолютно бестолковый, неграмотный ответ. Потому что полиция охраны охраняет майно, а не громадскую порядок. Это разные вещи. И там будут друг другу морду бить, они скажут, у нас по договору охранять вот эту дверь или вот эту тумбочку. Понимаете? Чому, друзі? У нас є, хочу сказати, для об'єктивності дуже гарна співпраця із поліцією, із іншими правоохоронними органами. Свята пройшли в місті, ви знаєте, нормально пройшли. У нас дуже було велике скупчення людей і ризики теж були. Тому зрозуміло, що там теж скорочення, але водночас будемо просити відреагувати на наше прохання. Тому не заперечуйте, що наші виконкому, ми даємо доручення юридичному підрозділу і підрозділу Ніщенко, який з цим відпрацьовує, Ігорю Олексійовичу, щоб вони напрацювали рішення і нам запропонували якийсь вихід. Нема заперечення? Немає.